В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Судове засідання щодо продовження запобіжного заходу військовополоненим українським морякам відбудеться 15 січня. Про це інформує російський правозахисник Ніколай Полозов. За його словами, у Лефортовському районному суді міста Москва розглянуть клопотання слідства про продовження тримання під вартою 24 українських моряків, серед яких і шепетівчанин Сергій Цибізов. Судове засідання розпочнеться о 8:30 ранку за київським часом. Нагадаю, 25 листопада російські військові стріляли на ураження по кораблях Військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Броньовані артилерійські катери «Бердянськ» та «Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики захопили, а українських військових взяли в полон. Того ж дня морякам призначили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці. Шепетівчанку, яку підозрювали у вбивстві співмешканця, Ізяславський районний суд визнав винною. Про це повідомила прес-секретар суду Надія Калашник. За її словами, шепетівчанці інкримінували частину першу статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. Шепетівчанці суд призначив 8,5 років позбавлення волі, каже Надія Калашник. Подія сталася в травні 2018 року. Чоловік і жінка сперечалися. Згодом обвинувачена взяла на кухні ножа і завдала співмешканцю, який лежав на дивані у кімнаті, 2 удари. Один завдала у праве плече, другий – у живіт. До медиків вона звернулася не відразу, а намагалася приховати сліди злочину. Тим часом чоловік помер від кровотечі. Обтяжуючою обставиною злочину стало те, що жінка перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Квартира на 4-му поверсі багатоповерхівки горіла сьогодні в обласному центрі. Про це повідомив начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Хмельницької області Віталій Гричанюк. За його словами, пожежа сталася на вулиці Козацькій. В квартирі знаходився 40-річний чоловік. Його врятували. Причини пожежі наразі з'ясовуються, додає Віталій Гричанюк. Презентація книги «Різдво через Бруч» відбудеться сьогодні у Хмельницькій міській центральній бібліотеці о 15-й годині. Укладали її 7 авторів, каже письменниця збірки «Різдво через Бруч» Лора Підгірна. Я не знаю, як можна виділяти щось, тому що ця збірка вийшла на диво гармонійною. У нас 7 авторів. Кожен автор має певний вже письменницький досвід. І різножанрові оповідання, але всіх їх об'єднує ось ця тематика Різдва і саме українського Різдва. Вечір колядок відбудеться сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї, розповідає наукова співробітниця Ольга Нікітіна. Та додає, відвідувачі заходу зможуть відчути справжню атмосферу різдвяних свят. Захід розпочнеться о 16-й годині. 11 січня ми запрошуємо всіх охочих до творчого, мистецького, а дійсно традиційного пізнання у різдвяні дні хмельничан відвідати наш вечір колядок. Спеціально запрошені гості і менш, скажу вам, ініціатори, наш фольклорний гурт, наша гордість, колектив «Ладовиці» виконує автохтонні українські пісні, колядки і занурить всіх охочих подолян в атмосферу не те, що обрядовості, а дійсно любові до рідної землі. Давайте трошки долучатися до сучасного мистецтва, але тільки через українську традицію. Експериментальний мономюзикл «Смотритель ночі» відбудеться у Хмельницькому. Це експеримент у жанрі театру одного актора з музикантами, які відтворюють живу музику та із застосуванням кінотеатральної інсталяції. За словами керівника і актора Хмельницького міського монотеатру «КУТ», автора ідеї та виконавця Володимира Смотрителя, подібний експеримент проводиться в Україні вперше. Мономюзикл відбудеться у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького 13 січня о 19-й годині.
Будуть цікаві розповіді бродячого актора, який бродить вночі, вчить текст, і на його шляху зустрічаються дуже цікаві самі різні ситуації. І в нього народжуються пісні, мелодії, тексти і самі різні цікаві історії. Тобто «Смотритель ночі» – це два розріза нічного явища, де можуть бути просто зорі, тиша, спокій, і де можуть дуже цікаві будуть випадки. Такі випадки, які розвертають ніч в зовсім в іншому ракурсі. Перший чемпіонат України з вільної боротьби відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомив голова Федерації спортивної боротьби в Хмельницькій області Олександр Мозолюк. За його словами, змагання стартує 16 січня в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Участь братимуть 5 категорій – жінок і 5 чоловіків 2001 року народження і молодші. Біля 250 учасників зі всієї України, крім нас не приймає участь Кіровоградська область, нас не приймає участь Луганська область, це там, де не культивується боротьба. Ті всі області всі будуть задіяні в цьому чемпіонаті. Чемпіонат до 23 років – це є відбірковий до чемпіонату Європи. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках. Побачимось!